На Тернопільському центральному ринку почали продавати розсаду квітів. Про це нам розповіли продавці цього ж ринку. Так, кажуть продавці, за цибулину тюльпана просять від 35 до 40 гривень. За цибулину гіацинта – від 40 до 45 гривень. А за цибулину лілії – від 60 до 90 гривень. За словами продавців, ціна залежить від сорту та кольору квітки. Ну, ось така цибулинка – 70 гривень. Все то йде таке, і плюс де квітка махрова йде десятка дорожче. Ну зараз те, що цвіте в літній період, зараз період посадки. Якщо цибулини ми маємо на увазі, так? Якщо це, воно цвіте весняне, але це ну, багаторічка, воно можна її і восени після цвітіння продавати, і зараз весняний період під час квітування. Продавчиня Галина розповідає, торгує цибулинами тюльпанів з Нідерландів. Ну, цибулькові можна садити до кінця травня місяця. Залежно, як вони цвітуть. Бажано садити осінню цибулькові. Ну, але вже кожна людина хоче бачити, яка квітка, і бере вже зацвівшу з квіткою цибульку, щоб посадити, щоб бути впевненому, що дійсно це відповідає сорту. Також на ринку продає Людмила Стопчак. Жінка каже, вирощує квіти у гаях шевченківських. Продає однорічні і багаторічні рослини. Газанія на даний час коштує 50 гривень. Потім вона буде дешевша, ближче до свят. Ці по 40 гривень остеосперум, гвоздичка 35-40, такі 25, бризи шампанського 20, медуночка 20, морознички 20. Проста посадка, тільки основне корінчик розім'яти, щоб він зразу вхопився за ґрунт. Ціни почти однакові, не міняються. Перед святами вони трошечки, тобто буде більше їх і будуть вони дешевші. Покупці на ринку кажуть, купляють квіти, аби посадити біля дому та на кладовищі. 45 гривень я купила за одну штуку, продавщиця ще уступила, так як я брала більшу кількість. Ну, а так загалом я купила по 60 за штуку з початку сезону. Я такі, щоб посадити і не викопувати. Так. Ну, такі, щоб були багаторічні, то я так і вдома, так, і так на цвинтарі. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.